Слава Ісусу Христу! Мир і добро вам з Меджугор'я! Сьогодні поєднуємося разом з вами в молитві «Зори под Бордо» в першу суботу місяця. Особливо молімося за дар миру. За дар миру в кожному людському серці, в кожній сім'ї, в нашій країні, в нашій Україні. Молімося за здійснення Божих планів, з нами і через нас, за перемогу непорочного серця Богородиці. Особливо в ці дні молимося за всі душі в чистилищі, за наших дорогих померлих. Просимо про Боже милосердя для них і вічний відпочинок. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дочі душе, святости, душе огня, запали нас. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його Єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Марії Діви, і страждав при Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спілкування святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помолимося за дар віри, надії та любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Послання Богородиці Цариці Миру від 25 жовтня 2022 року. Дорогі діти, Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть. Тому мене посилає, щоб учила вас, що без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Я з вами і благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Перша славна таємниця – Воскресіння Господнє. Господи Ісусе, на хресті перемогла любов, перемогло воскресіння. Просимо про те, щоб через страждання і біль ми не закрилися на добро, але завжди вибирали життя та любов, прощення і примирення і в нашому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Умій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть. Друга славна таємниця – Вознесіння Господнє. Господи Ісусе, Ти запевнив нас у своїй присутності і сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця світу». Господи, нехай Твоя присутність та присутність Твоєї Матері допомагають нам не забувати, що кожне наше рішення в сторону добра має велику цінність та перемагає все раз видніше зло. Господи, покладаємося на Тебе і довіряємо Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Тому мене посилає, щоб учила вас, що без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Третя славна таємниця – зішестя Духа Святого на Марію та апостолів. В ці часи, Господи, Ти посилаєш нам і свою матір,
Матір надії, яка потішає нас, веде та вчить. Господи, просимо разом з Марією про те, щоб кожне людське серце відкрилося на Божу любов та Його милосердя, щоб прийняло рішення вже сьогодні вибрати Бога та Його заповіді, ще не пізно. Духу Святий, допоможи нам усвідомити ту правду, що без Бога ми не маємо майбутнього, без Нього нічого не можемо. Просвітляй наш розум і серце та показуй дорогу, якою ми маємо йти в нашому щоденному житті, в наших щоденних рішеннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як нині було і повсякчас. І нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Четверта славна таємниця – небовзяття Пречистої Діви Марії. Марія, ти була взята на небо, і як цариця неба і землі приходиш нам допомагати. Ти підбадьорюєш нас не втрачати надії на переміну людського серця, особисто нашого серця, так і сердець всіх тих, про яких нам здається, що перебувають в злі. Приклад святого Павла є для нас великим підбадьоренням.
той, хто переслідував християн, з Божої благодаті став інструментом в Божих руках. Просимо, допоможи нам не втрачати надію на таку переміну людського серця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. З вами і благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. П'ята славна таємниця –
коронування Пречистої Діви Марії. Небесний Отче, дякуємо Тобі за те, що дозволяєш Марії приходити до нас і вести нас. Марія, дякуємо Тобі за Твоє заступництво, за кожну благодать, яку Ти випросила для нас, Небесного Отця. Марія, дякуємо Тобі за те, що Ти говориш, я ще не втомилась приходити до нас, нагадувати нам. Просимо і укріпляй нас на нашій життєвій дорозі. Помагай нам так, як і Ти. Йти за любов'ю, йти за Ісусом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. В наміреннях Святішого Отця, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. За померлих вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, хай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Посвятимо самих себе, наші сім'ї, наші парафії, нашу країну,
непорочному серцю Богородиці та найсвятішому серцю Ісуса. Пресвята Діво Марії, сьогодні перед Тобою і у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Марії, перед лицем усього Небесного Двору, цілої Церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею. У повному підпорядкуванні і любові Тобі віддаю і посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Цариця миру, молись за нас. Continue to intercede us for us to our son, and may all your prayers be answered. And I bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good day. Це міре, здраво, майкою баві, здраво, кралице міра, здраво, майкою баві, здраво, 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 Марію, здраво, здраво, здраво. Це міра, здраво, майкою баві, здраво, кралице міра, здраво.